є професором Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, і наш квартет бануристок «Гірдан» функціонує вже понад 10 років. Він розпочинався як студентський колектив, суто студентський колектив. Сьогодні це вже є випускники цього університету, і я як керівник його складі граю. Цьогорічний проект, який присвячений 30-річчю незалежності України, український передзвін «Карильйони бандури», є дуже знаковим. Тому що, по-перше, ми маємо можливість продовжити той експеримент, який почався був у 2018 році, коли ми вперше виступили з Іриною Рябчун, з «Карильйоном» в Гошеві на міжнародному фестивалі дзвонового і карильйонного мистецтва. То був такий експеримент, фактично декілька творів, а цьогоріч якраз за сприяння Українського культурного фонду був написаний проект, який ми виграли, і маємо можливість показати синтез цих двох інструментів по цілій Україні. Уявіть собі, що ви граєте на інструменті, який важить 27 тонн, і крайня нота у педалі – це дзвін, який важить 17 тонн. Треба його запускати швидко, а він такий важкий і все таке. І уявіть собі, що ви граєте і руками, і ногами, і якщо ви взяли не ту ноту, це чути на кілометри від башти, де ви граєте. Тобто це величезна відповідальність, потребує особливої координації, особливої уваги до динаміки, бо саме градації динаміки є показником володіння грою на інструменті.